Усім привіт! Дякуємо, що ви із Football Hub. Спробуємо розказати найцікавіші останні новини перед ключовими поєдинками наших команд у Єврокубках. Поговоримо про Динамо і про їхнє протистояння із Олімпіакосом. Де найвищі коефіцієнти? Де найширша лінія? Де вони? Ось вони! І шукайте посилання в описі до цього відео. Багато порівнянь було із минулим роком, з поєдинком проти АЕКу. Так само кияни розпочали і зіграли в нічию. Тут ще більш результативна нічия проти Олімпіакоса. І, звичайно, знову ж таки напрошується порівняння. І знову Олександр Хацкевич на передматчевій прес-конференції всіх їх відкинув і сказав, що абсолютно інша команда «Динамо» зараз. Сравнивать с прошлым годом, то у нас и команда совершенно другая, и футболисты более атакующие. Так что здесь мы должны еще больше, более агрессивно сыграть в атаке завтра. Більш в атакуючий футбол. З огляду на це, розраховуємо на більш атакувальний футбол саме від киян, від української команди, і розраховуємо на забиті голи. Те, що не розраховують грати від оборони, не думають про те, як би відстояти і втримати нічию, нічийний результат, це, звичайно, тішить. Ну і як тішить те, що вже офіційно нарешті представили Франка Соля, нападника іспанського, хоча він вже зіграв у Греції, але лише зараз «Динамо» повернулося після зборів, після виїзного матчу Єврокубків, і саме напередодні матчу його презентували офіційно. Я рад, що цей трансфер состоялся, і я можу тільки одне сказати – добро пожаловать в «Динамо Київ», добро пожаловать в «Динамовську сім'ю». Багато критики традиційно було стосовно «Динамо», і про Соля так само говорили, те, що, мовляв, він дуже мало, не те, що створив, він взагалі дуже мало до м'яча торкався. Фран Соль говорив нам після гри, що необхідно розглядати футбол не лише як забивати голи, а як і створювати можливості реалізовувати іншим гравцям, не тільки нападниками. Цим він і займався, власне, в першому матчі. Ну і сказав, що, звичайно, коли заб'є, то в нього значно більше впевненості буде і дуже розраховує забити в грі проти Олімпіакоса. Я щасливий опинитися в «Динамо» і сподіваюся допомагати забитими голами, щоб досягти поставленої перед командою мети. Звичайно, я хотів би забивати щоматчу. Очевидно, ще не настав той момент, коли я відчую впевненість. Коли я заб'ю перший гол, я відчую її. Олександр Хацкевич традиційно підтримав своїх футболістів, зокрема, персонально. Говорив він про Дениса Бойка, якого чимало теж критикували після першого матчу. Ну і так само похвалив він Володимира Шепелєва. Ми оцінюємо гру Дениса як достатньо надіжну в плані того, що він в моментах, те, которые были у наших ворот, он достаточно уверенно сыграл, уверенно играл ногами, начинал наш выход из обороны. Вот, так что есть, как были, есть и ошибки, есть и положительные моменты. То давайте посмотрим, где Вова Шепелев ошибался, да? Когда он отдавал последний пас, он рисковал на футбольном поле. Так что мы за это только поощряем. Сьогодні цей пас не пройшов, завтра він може пройти. З неприємних новин, але очікуваних, те, що не зіграє Тамаш Кадар. Центральний захисник не допоміг в першому матчі і не встиг він відновитися. І до другого поєдинку будемо сподіватися на пару, напевно, яка була в Греції, Шабанов-Бурда. Вони будуть в старті і сподіваємось, що вони втримують ворота киян сухими. То, що касається травмірованих, Тамаш Кадар не готується. Ну і традиційно наставник киян Олександр Хацкевич закликав вболівальників прийти на стадіон і підтримати, тим паче, що погода в Києві доволі таки непогана зараз, тому всіх «Динамо» чекає на стадіоні, ми теж вас закликаємо приходити на стадіон і так само підтримуйте «Футбол Хаб», не забувайте ставити лайки, дякуємо, що ви з нами.